Вітаю вас, друзі! Здається, на ЧВК «Вагнер», як на один із найбоєздатніших підрозділів так званої Росії, чекають дуже непрості часи. Буде ли ЧВК «Вагнер» расформирован, скажем так? Я думаю, что он как минимум видоизменится. Должна быть немедленно расформирована, ликвидирована как таковая. Росіяни усе ніяк не можуть відійти від шоку після демоверсії заколоту на так званій Росії і намагаються знайти пояснення тому, що відбулося. І за однією із версій Пригожин почав спробу повстання, тому що переплутав Африку та так звану Росію. Да он в Африке привык. Что-то не так, колонну и на столицу. Он перепутал Россию с Африкой. Сам Владимир Путін розповідає казочки про те, що він, от якби хотів, то точно міг би придушити повстання, але чомусь цього не зробив. Вооруженный мятеж в любом случае был бы подавлен. І таким чином він і росіянам, і усьому світові показав свою слабкість, а пропагандисти усе ніяк не можуть зрозуміти, що ж відбувається. Это что? Это что? Это что? Это что, кино? Не поняли, да? Это Россия. Про це і хочу із вами сьогодні поговорити, але тільки після того, як ви підпишетесь на мій канал. І ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Учора Владимир Путін виступав із сенсаційною заявою. Ну, принаймні, російські пропагандисти, посилаючись на слова Пєскова, сказали, що це буде 100% сенсаційна заява, яка визначить подальшу долю так званої Росії. Ожидается заявление Владимира Путина, которое Дмитрий Песков охарактеризовал как без преувеличения определяющее судьбу Росії. Усі чекали, що ж він скаже. Деякі пропагандисти навіть почали писати, що Путін заявить про ядерний удар по території України, але коли Путін виступив, то вийшло як завжди. Резиновая попа. Владимир Путін закінчив свій виступ набагато швидше, аніж росіяни взагалі від нього чекали, і не сказав нічого абсолютно важливого. Російські пропагандисти були максимально незадоволені та стали критикувати Владимира Путіна. Спасибо вам за это. Благодарю. Але давайте по суті. Владимир Путін повторив ті тези, які ми із вами чули, про те, що він отримав удар у псіну, а от вагнерівців під час спроби заколоту, абсолютно ніхто з росіян не підтримував. Благодарю вас за выдержку, сплоченность. Была проявлена высочайшая консолидация общества. Их действия решительно отвергаются обществом. І це означає, що Владимир Путін і далі настільки, наскільки це взагалі можливо, відірваний від реальності. І це прекрасно. А ще він зробив дуже цікавий висновок. Виявляється, зрадники хотіли зрадити зрадників, щоби зрадники зрадили зрадників, але у зрадників проти зрадників нічого не вийшло, тому що зрадники зрадили зрадників. Однако организаторы мятежа, предав свою страну, свой народ, предали и тех, кого втянули в преступление. Владимиру Путіну варто бути обережнішим зі словами, тому що за російськими ж законами він займається дискредитацією ЧВК «Вагнер» і має за це сісти до в'язниці. Але окей, із цим усе наче зрозуміло. А що там із обіцяним покаранням? Понесут неименуемое наказание. Ответят и перед законом, и перед нашим народом. Предали Россию. І відповідять за це. Путін завжди стримує своє слово, тому нікого не буде покарано. Проти Пригожина закрили кримінальну справу, а вагнерівці можуть або піти служити у Міністерстві війни, або звалити собі у Білорусь чи додому. Сьогодні у вас є можливість продовжити службу Росії, заключив контракт з Міністерством оборони або другими силовими органами, либо вернуться к своим родным и близким. Кто хочет, сможет уйти в Белоруссию. Данное мною обещание буде ісполнено. Якщо ти, будучи правителем, а особливо у такій недодержаві, як так звана Росія, не знищуєш заколотників, то ти демонструєш слабкість, а це означає, що рано чи пізно ці або інші заколотники знищать тебе обов'язково. І саме це і станеться із Путіним, який так нічого й не буде підозрювати, бо він щасливий дідушка. Убивают наших солдат, а счастливый дедушка думает, что ему хорошо. Окажется, что этот дедушка
Я абсолютно впевнений, що на так звану Росію іще чекають серйозні внутрішні потрясіння. Давайте іще поговоримо про Пригожина. Він же там казав, що у нього були якісь цілі, коли він намагався оце організувати повстання. Головна – це наче як зберегти ЧВК «Вагнер». Это подразделение должно было прекратить свое существование 1 июля 23 года. Целью похода было не допустить уничтожения ЧВК «Вагнер». І він досягнув абсолютно прямо протилежного. Ви вже чули, що вагнерівці мають або втекти до Білорусі, або лишитися вдома і забути про війну, або піти служити Шойгу. Так ось іще сьогодні Міністерство війни так званої Росії повідомило, що почався процес підготовки передачі важкого озброєння від Вагнера до Міністерства війни. До слова, Соловйов усе ніяк не може допетрати, звідки ж у вагнерівців з'явилося важке озброєння. И вообще непонятно откуда взявшийся у Вагнеров тяжелой техники, которая, напомню, Минобороны принадлежит. Они за свои деньги не покупали. І правда, звідки ж це у вагнерівців російські ЗРК, російські танки, російські БТРи і російська авіація? Це, напевно, якась загадка? І ще одна ціль, яку ставив перед собою Пригожин перед своїм невдалим походом, це покарати і зняти із посад Шойгу та Герасимова. И привлечь к ответственности тех лиц, которые своими непрофессиональными действиями совершили огромное количество ошибок в ходе СВО. Убрать предателей. Это Шойгу, Герасимов и его команда. Що там буде із Герасимовим, поки не зрозуміло, але, схоже, Шойгу залишається на своїй посаді. Принаймні вчора його показували на нараді у Владимира Путіна. Так мы с вами видим, что в этом совещании участвует глава президентской администрации, генеральный прокурор, министр обороны. Словом, абсолютно жодної із поставлених цілей Пригожин не досягнув. Навпаки, він отримує прямо протилежні результати, але, можливо, іще усе попереду. А некоторые разочарованы в том, что мы остановились. До речі, про розочарованих у росіян спитали на вулиці, що вони думають про спробу заколоту Пригожина, і відповіді були по-справжньому анекдотичні. Что происходит в России? Ну, в России все хорошо, на самом деле. Простые граждане все равно не знают всей правды. Правильно, росіяни усе одно не знають усієї правди, а особливо, якщо це стосується політики. Ой, извините, я в политике не очень силен. Кого-нибудь другого спросите, извините, пожалуйста. Я, честно, политикой не интересуюсь. Але вони усе одно сподіваються на краще і впевнені, що громадянської війни на так званій Росії не буде, тому що, наче як більшість росіян підтримує Пригожина, а не Путіна. Гражданская война вряд ли начнется, в ней, конечно, есть предпосылки, но, скорее всего, ее не будет, потому что большая часть общества атомизирована, и все-таки и значимая его часть скорее на стороне, наверное, Пригожина, возможно. Но это судя по моим каким-то наблюдениям. Не знаю, що там буде далі, але будемо сподіватися, що росіяни іще повбивають якомога більше росіян. І давайте іще декілька слів про хороше. Сьогодні, 25 червня 2023 року, бійцями 2-го механізованого батальйону 31-ї механізованої бригади було звільнено селище Рівнопіль. Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! Потому что противник на линии фронта успеха не имеет. В этом все дело. Ми з вами активно допомагаємо силам оборони України, зокрема й тим підрозділам, які беруть участь у українському наступі, і у тому числі тим бригадам, які наступають саме на напрямку, де було звільнено селище Рівнопіль. Зокрема, 37-ма бригада морської піхоти отримала раніше від вас дуже багато допомоги і ще плюс 10 приладів нічного бачення на суму понад 1,3 мільйони гривень. Але нашим воїнам потрібна іще допомога. Потрібні іще тепловізійні дрони, автомобілі, звичайні дрони, прилади нічного бачення та багато іншого. Тому, якщо маєте можливість, долучайтеся. Посилання на Монобанку та інші реквізити є в описі до цього відео. Ваша допомога нашому війську рятує життя наших солдатів та допомагає знищувати ворога. До речі, вони плачуть від великих втрат. Мы считаем, что наших мужчин направляют на гибель. Почти 50 человек их ведут на убой, как баранов. Это стандартная тувинская тактика, если вдруг кто не знал. Ось, до речі, один російський окупант дуже доступно пояснює, чому так важливо купувати тепловізійні дрони та прилади нічного бачення. И ночью к ним просто во фланг роты зашли из роты 24 живых. Это как?
Ну, просто объясните, как. Это что? Можливо, йому міг би підказати, що ж відбувається один його друг, теж російський окупант, але вже нічого не пояснить, бо він подох. 1,5 часа назад хотел написать своему товарищу, которого, кстати, на канале видели. Но он погиб. От саме тому, друзі, я вам постійно у кожному відео наголошую, що важливо допомагати силам оборони України, важливо підтримувати українську армію, щоби нарешті... Чтобы в конечном счете проиграла Россия. І я переконаний, що рано чи пізно саме так і станеться, але для цього іще треба буде дуже багато попрацювати, будуть іще жертви. Це буде непросто, але ми, друзі, вистоїмо та переможемо. І щоби цю перемогу наблизити, повторюю, допомагайте українській армії.